В адміністративній будівлі Каховської міської прокуратури сталася пожежа. На місці події оперативники виявили багато речових доказів, які було вилучено та направлено на дослідження. Опитавши працівників прокуратури, поліцейські висунули 5 різних версій, хто міг вчинити злочин, який пов'язаний з професійною діяльністю прокурорів. Поліцейські залучили кінолога разом зі службовою собакою для встановлення напрямку руху злочинця. Встановивши шлях його пересування, оперативники переглянули записи з камер відеоспостереження, на яких побачили чоловіка, який підпадав під одну з версій слідства. Тому поліцейські вирішили перевірити її першочергово. Вже через декілька годин оперативники за силової підтримки роти поліції особливого призначення затримали чоловіка біля одного з місцевих ломбардів, куди він приніс на продаж електроінструмент, за допомогою якого скоював злочин. Підозрюваним виявився 27-річний житель одного з селищ Каховського району, раніше неодноразово судимий. Поліцейські з'ясували, що нещодавно суд відпустив його з-під варти під заставу, і тому він вирішив підпалити будівлю прокуратури з метою помсти. На місці злочину він намагався просверлити отвір у склі шуруповертом та залити запальну суміш у приміщення, намагаючись підпалити. Після невдалих спроб чоловік залив запальну суміш у дві скляні пляшки, які кинув у отвір вікна, в результаті чого і сталася пожежа. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 347 Кримінального кодексу України, умисне знищення або пошкодження майна працівника правоохоронного органу, працівника органу державної виконавчої служби чи приватного виконавця, вчинені шляхом підпалу. Поліцейські затримали зловмисника за статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідство триває, вирішується питання про повідомлення йому про підозру. В чорних перчатках. І опять побіжав. Так, Лежать! Лежать! Руки на землю! Руки на землю! Все, все!